На календарі 20 січня, середа. Сонце зійшло о 7 годині 27 хвилин. Його захід о 16:38. Місяць у Близнюках. Йде 12-та місячна доба. За народним календарем 20 січня відзначається Собор Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. Цей день – завершення святок. Іван Хреститель свята відвів. Якщо цього дня стояла ясна і холодна погода, то літо очікувалось засушливе. Похмура і сніжна натякала на рясний урожай. До 20 січня завершувались богоявленські морози. І хоча попереду ще була майже половина зими, люди вже жили в очікуванні тепла. Тріщі, мороз, не тріщі, минули водохрещі. Дуй, хурделиця, не дуй, на Великдень пішло. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 20 січня у Миколаєві та області мінлива хмарність із проясненням, без опадів. Вітер західний – 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 767 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 61%. У Миколаєві нічна температура – мінус 13 градусів, у день – мінус 9. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 8 до 16 градусів морозу, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 3-8 градусів морозу. Слідкуйте за прогнозом погоди і бувайте здорові!